Єбана в рот, під штурм. Скрипка тримай на 45. Зайшли і затопили в такі от ситуації. Стій. Хто там ще пі***? Калаш, сука, кинь! Застрелю, сука! У 23-му році я попав в третій прикордонний загін, то тоді ще нас щось вчили, доукомплектовували, збирали, а я безпосередньо саме, так скажемо, бойовий досвід – це кінець липня, початок серпня 24-го року, це я заїхав в Серебрянський ліс. Є, летить, є! Де? Зверху. А ні, все, поїхали! Що, сюди не чкатися? Та зараз його зб'ють над нами на. І зразу динаміка почалась шалена. Єбана в рот, під штурм. Скрипка тримай на 45. Назад, голову піднімай. О! Прямо в бойницю! Мені спочатку, як кожна людина, розумієте, коли ти заїжджаєш з спокою, там все постійно вибухи, там ти не знаєш, що воно де, і взагалі де та лінія зіткнення. Я познайомився з Лакі, коли його прикомандирували до нас як офіцера, як я його завів, пройшло 2 дні. Почався штурм, іменно найбільший штурм цієї позиції. Бій, і зразу, перша хвилина бою, снайпер знімає одного бойця в голову вистрілом. Тяжкий 300, але, слава Богу, хлопчина врятований. Інший стає на його місце, теж пряме попадання в голову. Він легший був, бо каска взяла все на себе, там осколки зайшли в голову. І нас залишається 2. В мене була панічна, напевно, що атака така. Я сповзав на колінах по тому бліндажу. В стресі, я думав, що все, навоювався швидко. Його 2 побратимів затрьохсотили. Ми прийшли, забрали, докинули Лакі людей. Він далі продовжував оборону. Пацики. Тарабанить музика чорному крузаку. Дуже гарно спрацювала наша артилерія, в нас вже було пристріляне. Наша ГЕС, наші пілоти. Плюс ми там відстрілювались, я збігав з однієї бійниці до другої, із свого автомата, із автомата 300-го, просто так, по-сомалійськи. То перезарядився зразу. Я завожу! Чули, що були стони. Потім, коли вже після дубу був зажмурений, це те, що я бачив, що я попав. По суті, людина хотіла тебе вбити. Я це, напевно, що
розцінюю як свій захист. Тобто, ну, якщо не я його, то він мене, ну, інакше не буде. Ти забрав автомат? Орел. Там розбито, можна відновлювати, коротше, все. Тактика ворога була, ну, вони нас викурювали, палили, розбирали. От, і у нас просто той бліндаж обсипався, ми рано там хлопці набирали землю, і у нас було реально півгодини там, з 5:30 до 6, щоб вийти і закрити ті дири, які вже нас порозбирали. Град, прямо біля входу. Не розрив. Ну, добре, що там посилювали, да? Що, ну, у нас було в основному там 4 чоловіка. Якщо там хтось випадає з строю, всього ваш менше, а їх, ну, вони не йшли малими групами. Тобто останній штурм, коли вже перед виїздом, на одну позицію йшло 14 кацапів і на іншу 14. Крию. Все, виходимо. Сколько человек? 10 человек, сколько двухсотых? 1 двухсотый, сколько трехсотых? В цих моментах, у цих нічних штурмах, дійсно велику роль грала робота вже штабів. Тоді лупашили з цього, там іраки вже працювали. От, і дронщики молодці, красавчики. Це такі штурми, вони відбувалися, да, піхота, але піхота, ну, 4 чоловіка не відіб'ють, там 14, тобто без допомоги артилерії. Коли воно все, так скажемо, працює в зв'язці, да, і завдяки цьому нас вдавалося відбувати ті штурми, і це, напевно, що там 1 чи 2 моменти було, що ворог з нами зміг зайти в тил. Але, ну, ми його швидко, так скажемо, вибивали. І нас, ну, нас боялась. Сірі на зв'язку. Ягне. Потім вже я ходив старшим на позиції, ну, швидко я вникнув. От, якісь сіваки 300-х, тоді вони ще були більш безпечніші, ніж якщо порівнювати 24-й, да, і 25-й рік. Запригуємо, бігом. Небо. Якось, ну, мені цікаво було там. Потім був штурм, там зайшов ворог в тил. Да. Планували, щоб ми заходимо з 2 сторін, якби знав цей бліндаж. От, і я заходжу з молодим хлопчиною, вже покійним, на жаль, Сява позивний. От, і ще один молодий хлопчина теж до нас зміг зарватися, це Мольфар позивний, це події 24-го року. От, і вони були більш, так скажемо, досвідчені, да, от, такі молоді. Вони пішли зачищати цей окоп, прикривав їх зверху. Потім з ними пропав зв'язок. Ну, я ще тоді не усвідомлював, що вони вже, можливо, 200. Що там? Там тільки Сява і цей, І хто? і Лакі. І Лакі? Хто зі мною йде? Сірий коп? Мишта. На зв'язку. Дві короткі. 2 коротко. Зараз по двойці. По двойці. Ну, маю на увазі 1 двойка, 2 двойка. Розтягнемося. За нами ще одна двойка. Та я не можу вже чекати. Достатньо, що Рембо, чи Так, що? я пішов. Плюс. Сява, це ти, Сява, це ти?
стріла, давай ще одну. Я зараз там, де БК, зараз наберу і піду далі, я цей до театру. Мене спалили, я відходжу, по мені працюють. Хай біжить! Нас контужено. От, і потім, коли я вже розумів, що я сам, і там радійку кажуть, що ще там 5 капів, там вже обійшли позиції. Ну все, я перехрестився, помолився, думаю, все, походу. Але я насипав, я відстрілювався, там було достатньо БК, там цілий склад був. Потім в мене клинить автомат, десь 12-й магазин. От, і хаос, куча дронів, де наші, де читапські, ну я не розумів. Я пробую я знаю, куди бігти, я знаю, де я заходив, знаю, куди там, ну і там буквально 300 метрів мені треба перебігти. 200. Ще один 200. І я, б***. І піздець. Тільки вилазити і по мені з бруствера військовослужбовець РФ просто тупо прострілював. Зброя, як в мене вже вклинивши, я там щось стукав, я наважився, вибіг. Я взяв другий автомат, взяв підкріплення, тоді вже нас заходило 6 чоловік. І резерв там з іншого ВПС. Дрончик. Я їм показував, вони там перші йшли, вже якісь у нас і подствольники були, і гранати. Заходимо, пам'ятаєш де? Да. Заходимо сюди, і там є стежка через дівчат. Закидаємо гранатами, а далі з подспольників лупимо право. Пусти. Хто там ще пі***р? Калаш кинь! Застрелю, сука! Веди, виводь його на. Зачистили цей окоп, побачили, що наші хлопці 200. Тихо, тихо, аккуратно, сука. Садись. Стоять, он у него сзади, смотри, лохмотья. Что там все? Я, блядь. Что? Неизвестно, ни 200? 200? Сява, блядь. Наскільки там, ми собі проаналізували, що їх просто закрили гранатами. Вони не очікували, це була тилова позиція. Цей перший заходив, цей штурмовик, цей заїхав, блядь, наших полюбив. Який? Оцей, що тоді що привели? Вони перші заходили, полюбив, вони чистили окоп. Вот этот на прикрытии был. Оцей був, це останній заходив.
І тоді не було ще стільки багато дронів, да, їх було достатньо. Скиди там, в основному всі від скидів, там, або під артилерію могли попасти. У нас була евакуація, і ну, не хочу навіть згадувати, це в нас з одного там зеленого 300, стало 200, 2 червоних 300. Коригувальник скоригував, і ми йшли нести, по нас ззаді міни прилітали. Не кипишуй, все нормально. Пальцы едут. Я знаю, я їх не чувствую, братан. Потому что вони болять. вас нормально полило, конечно. Це капі єба. Максимально швидко здійснювалася їхня евакуація. Все було налагоджено, все воно працювало. Голову подними. Нормально, нормально. Очередний 8-й 300-й. Іду забирати. Погода підська. Пі***ць. Ми вийшли на відновлення, дали час певний віддихнути, там привести себе в порядок, наскільки це було можливо. З кумом на рибалку, десь з дитиною в дитячу кімнату. Привіт, я Діма. А ти хто? Що ми робимо? Написано Миколаю дідові. Хочеться і відіспатись, і відлежатись, якийсь фільм подивитись, і з всіма зустрітись. Якось так абстрагуєшся і просто відпочиваєш чисто морально. Напевно, що не так фізично, як морально. І заступали на чергування по охороні державного кордону на білоруській ділянці. Я тоді буквально через 2 тижні я вже поїхав на сесію, а після сесії я вже зразу приїхав в Харківську область. І зайшов на позиції, заводив 8 людей. Тоді на той час обстановка була така більш-менш контрольована. Він постійно з бійцями, він не сидить, що на радійки казати, там, іди туди, а він, людей сам заводить, показує, де, що стояти, визначає сектори і уходить. Задає комендант питання, так все, там майор вже немає, бігати, давай когось шукай. Кажу, немає. Я можу розказати, можу показати, можу навчити так само тими програмами користуватися і так далі. Але я не буду впевнений в якості виконання цієї задачі. Тобто можна один сюди, одну бійницю сюди, одну вон туди. З майором я, інструктор, ходимо, шукаємо, як піхота. Не морозиться, виконує задачі, показує своїм прикладом, як треба воювати. Раз, два, далі поле. Метрів 70 видно, 80. І отут третя бійничка. Тобто тут нормально, сюди треба ПК. Хтось за 300-ться, ми впевнені, що він не кине, не скаже, давай, брат, там, побачимося на тому світі. І така движуха. Я тут хочу відмітити, що у Серебрянському лісництві працювали оператори БПЛА потужно, багато скидів, тобто вони виявляли. А арта в них працювала так собі, не було там асів. А отже на Харківському напрямку, там, по-перше, вже це зовсім інші війни, там відкритки. Тобто ми йшли реально 2 кілометри по полю, просто десь справа там кілометр ліс якийсь, і то там заміновано. Зліва 2 кілометри, тобто ти так йдеш на удачу, я б так сказав. Якщо б це були пілоти, оператори Серебрянського лісу, то ми просто б не дійшли. Пацани! По нас працював потім танк, це ми відчули, в лісі цього не було. І все, і ми потім зайшли там на якісь тилові позиції, там стартові, так скажемо, мінометники, і далі я повів групу вже на основні позиції. Ну, ти собі тут свободно, Старлінг можеш укупати, гені, параш, але це таке, що купаєшся, що пізд***.
не розбирали нас навіть. Не було ніяких штурмів, поки там мені розбили Старлінк, я вирішив через поле піти забрати Старлінк. Потім там з помпової рушниці збив 2 дрона. Вони обідалися, вони дуже сильно обіжаються, коли втрачають дрони. Добігаю вже там з останніх сил, просто так роздіваюсь, падаю на цю кровать, там віддихуюся. Тут прильот, одна 120-та, і прямо от в цю кімнату, де я спав, мене присипає, друга там вже глушить. Це така вороночка. А там я лежав і мене от трошки воно засипало. От я не знаю, в секунді вилажу з спальника, добре, що в спальнику був. І він там так скользящий, і я зміг вилізти. Тобто з цієї купи землі там це в секунді відбувалося. Тут тако трошки я спав. От звідси я виліз, це вже я розкопав. Там, де ще мій бушлат, я не знаю, як я виліз. Но там була голова. Вещі зараз будемо відкопувати. Ну, це вже 3-я контузія. В мене в голові паморочилось, в ухах дзвеніло, я не розумів взагалі, що воно робиться. І можливості евакуації там якби і не було. Тобто, по суті, відійшов там якийсь на мінімальних там, в обезболах. От і все, і далі несли службу. Як прийняли? Позиційна оборона, що вона вже плавно переходить в маневрену. Логістика вже обрізана до позицій. Тут ДРГшники є? Дивіться, в 24-му році я не скажу, що підів було менше. Штурми були так само, по 20-30 чоловік, по 10. Вони накопичувалися, штурмували. Просто у нас була чітка лінія оборони, і ми давали їм нормально. Десь там додихають. Була задача, мені там трошки заходили в тил. Перша задача начальника підрозділу і коменданта – це відбити позицію. Аркадія називається. Коли я пішов туди, я знав ту місцевість, я ж ходив, проводив цих всіх бойців, заводив. Тобто я якби орієнтувався в лісі, я там вже стежку, яку там вже вона заросла, я її знайшов. І я коли почав вже рухатись туди, я побачив ПОМ, ПФМ, тобто ліпістки так звані оці. Раз, 2, 3, 4. Помки і просто вложена, просто дорога замінована. Нереально рухатись і плюс ще постійно дрони. Багато було 300-х, дуже багато, конкретно подрив на ліпістках. І в евакуації їхня там була дуже важка, дуже надзвичайно важка. Їх треба було реально нести там до тої точки, куди може під'їхати квадроцикл, там, в районі 3 кілометрів. І приходити відкритки, де куча їхніх дронів. Тобто вже я побачив зовсім іншу війну, ніж того року. Ні, то цей точно летить нас вбити. Але я його не бачу. Він пішов вправо. Тактика ворога. Він бачить, що не може взяти штурмом. Він починає розбирати артилерію скидами, зажигалками палити, газами викурювати. Тобто, коли вони бачать, що вони не можуть взяти штурмом, вони просто знищують. Ну, це бач, дирку трохи. Оце 2 скида уїхало, там насипало. Тобто вони вже коли прорвали оцю лінію, коли познищували ці наші позиції і почали рухатись далі, ворог дуже швидко рухався. Тоді співвідношення було 1 до 3, хай буде. 1 до 4, там я не хочу перебільшувати. А вже коли там ми на інші рубежі почали відходити, 1 до 6 вже, напевно, що було. Мы заебали, братан. Не нервничай, не нервничай.
І та сама тактика. Не можуть, штурм відбили, один штурм, другий штурм, третій відбили, все, молодці. Все, розбирають просто позицію, знищують. Я стати хочу провірити. Як прижме, коли вийти не можу. Я теж вже щось стяти хочу. Просто би так теж не вийшов постяти, я тобі кажу. Фу, як я цих як не люблю. Коли вже було добро виходити, от, ми якби розуміли, що ми вже в полуоточенні, а може і в повному оточенні. Бій прийняти ми могли. У нас були якісь і розтяжки ми ставили, кулеметну точку ми викопали. У нас були там одноразки, там, гранатомет, там, 3 чи 4. В мене був боєць, який цікавився мінуванням. Диви, яка у нас там, бля. Там як в'їб, поняв, то тут пізно буде, там мільйон шариків, хуйників. Тобто у нас було там міна 1, міна 2, міна 3 і батарея стоїть. Тобто, коли ми розуміємо, що вже нас штурмують, ми можемо зажати. Тобто, ну, якийсь один без штурму ми були впевнені, що ми б відбили. Але була команда, да, ми відійшли, і була команда, зразу був я проінструктований, що треба, ти відходиш туди, але ти там закріпляєшся от, на певному рубежі, шукаєш позиції і відводиш туди людей. Та розтяжок, дивись, що нема розтяжок. І знайшов я вже цей бліндаж, я просто заходжу, без броніка, з автоматом, з патронником. Заходжу, там такі угли, повороти, довгий такий вход до іменно бліндажа довгий. Секунду слідуюче відео включу. Я заходжу, бачу 3 цих сидять. Кажу, хлопці, які ВПС, там дивлюсь, форма, кажу, поняв. Кажу, типу, якщо рухаєтесь, я з подствольника луплю, кажу, і вам, і мені вафли. Все, ми типу, не це, і ми здаємось. Кажу, якщо ви почнете виходити, типу, ми вас просто вб'ємо. Типу, сидіть, кажу, зараз прийдуть хлопці, зробіть все, що вони кажуть, і будете живі. Зайшли і затопили в такі от ситуації. Навіть один з ночним прицелом. 3 метри ночували один від одного в окопі з-під. І інформацію вони мені зразу дають, бо я кажу, вас скільки троє, типу, зараз ще 4 на підході. Тобто я розумію, що ми в бліндажі, йде ще 4. Це штурмовики, вони багато знали, телефон відібрав. Стояли як штурмову, тут для копателя. І як вони туди заходили, все було це на карті, телефон зразу передали на ПКШ туди, на штаб. Радіостанцію теж ми слухали, що вони там говорять. Вони що сказали, що до кінця літа ми маємо взяти всю Донецьку область. Вперед идти, короче, дальше нас. Вот, грубо говоря, вот в эту сторону. Вот сюда к вам. Да. Сюди? Да. І тоді ми вже зрозуміли, які групи в них заходять, штурмові, і скільки там взагалі на нас суне, що співвідношення сили реально 1 до 6. Коли в них штурмова група вже не 3 чоловіки, йде, а 7. Потім якось відбулось так, що я вже куди не йду, всюди контакт, там контакт, то в спину, то ще десь. Квадроцикл їде, і тобто, там, де ми прийшли, ну, буквально 10 хвилин тому, там квадроцикл попадає в засаду, розстрілюють. Там Льова. Ну це ж такий гость. Ходи сюди. Ходи бери її. З рук їсть? Привіт. Не. Контужена белка. Над окопом лазить щось таке. Стріла сірому на зв'язок. На зв'язку. Тут у Ліані почали їбати, я відходжу до тебе, тут нема укриття. Плюс. Тихо. Що?
От настільки там динаміка, то вже всюди вони. Куди ти, раніше ми ховалися від дронів, там, зараз ці оптика, тобто це ще плюс-мінус, але коли постійно ти попадаєш на контакти, то ми наносимо їм ураження. І ми відбиваємо ці м'ясні штурми, а це іменно м'ясні штурми, бо просто вони йдуть в тупу. Скільки років? 33. Ну, ти нормально зберігся. Кажи, як є. Ти не відлікаючий маневр. У них чіткий план, тобто вони не дураки там теж сидять, треба, ворога не можна недооцінювати. От ДРГ 10 чоловік зайшло, що воно зробило щось ефективно, все, вони вже 5-6 цих ДРГ заходять і, важко. Мультиками еще, блин. Це краєвид. Ну, ще наші позиції. Чуть-чуть там вже за річкою пі***. Вийшло так, що 16 чоловік збилися на одну позицію і 6 людей були на іншій. От, з цих 16 чоловік був боєць з мого ВПС, з яким я товаришуємо, я знав і його моральні якості, ми з ним пересікалися там неодноразово і по Харкові, в минулому році. Ми зайшли на позицію, у нас через 3 дні був перший контакт. Позицію, можна сказати, майже знищили, і ми тоді перейшли вже на позицію наших побратимів, і там вже ми почали стабільно рубатися з ворогом. Ми відбивали по 2 штурми, стабільно відбивали. А в основному нашим був на зв'язку це був Лакі і був кілер Сашко. Нас відрізали геть за лепку. Ми, фізично підійти не могли. Робили спроби і вже вони закріпились. Самі розумієте, їх там 6 батальйонів, за інформацією було нас рота там була максимум, якщо всіх зібрати. Мені комендант визначив розробляти план по виводу цих людей з оточення. Мав розвіддані. Я розумів, що один вихід – це через річку. Я по радіостанції в Березі або Весту з ними постійно спілкувався, тобто їм розказував цей план, замисел. Просто каже, хлопці, ви зараз знаходитесь так, що допомогти ми вам можемо тільки запасом БК і придумати ваш план виходу. Що в принципі, дякую, що вони придумали. Бо ми теж розглядали деякі плани, але, як би показала практика, ми б просто по цьому плану не вийшли. Єдиним лишався це переправа через річку. Вже були такі періоди, що люди кажуть, ми все одно вмремо, додайте ми вийдемо, хоч єбнемо пару під. Успокоювали спільно з Лакі, казали, що все за***сь буде. Сиділи, думали, не спав, планував щось і з ними постійно на зв'язку, їх мотивував і скидали їм провізію, наші вампірісти, і забезпечували, підтримували їх, чим могли. Скидали круги, була лодка, там в неї розхерачили, спалили пі***. Зарані ми попрацювали сили старшого начальника, це міномет, зрівняв, так скажемо, їм проход. Максимальне враження було нанесено по цій дорозі, куди вони будуть йти. Плюс Баба Яга, вампір, вночі наш працював. Потім ми туди і ведемо. Тобто станом на вихід вже з оточення, на одній позиції збилися вже всі, було 22 чоловіка. Тобто було 2 групи по 5, 2 по 6. Перша людина, яка переплила на той берег, це був Юра Флеш. Навіть з пораненою ногою, дякувати Богу і дай йому Бог здоров'я, що він натягнув цей кабель. І ми почали переправляти людей. Звичайно, нам не вистачало цих надувних кругів, то ми придумали схему, що один пливе з другим тросом, ми перев'язуємо ці круги і вертаємо їх назад. Перших 2 групи чудово переплило, сховалися, їх ніхто не побачив. Один боєць втопився в зв'язку з тим, що не вмів плавати. І був круг, але не знаю, що не вистачило це. І виходить, що просто його круг поплив по течії вниз. І це могло б спрацювати як тригер, щоб до нас почали підходити пі***. Майже всі переправилися, і потім вже почався контакт.
Знаємо точно, що цих з другої групи 6 2 бійця загинули, на жаль, а 4 надіємося, що вони в полоні. Зв'язок з ними було втрачено. Пощастило просто те, що зі мною були люди, які проявили себе з найкращої сторони, що і допомогло, в принципі, нам вийти. Ну, важко зараз воювати, але наші завдяки, так скажемо, мужності, відважності наших хлопців, які виходять з одного оточення, займають оборону на інших позиціях, стоять достойно, вже стомлені, виснажені, але ми тримаємо оборону і як би нам важко не було, то ми робимо свою роботу, я вважаю, що максимально на всі 100%.